Команди з Одеси, Хмельницького, Черкас, Львова, Чернівців, Луцька, Рівного, Ужгорода та Тернополя змагалися за Кубок України з картингу. Заїзди приймала одна з кращих в нашій державі трас для цього виду спорту, яка розташована у Тернополі. Участь у заїздах попри юний вік брали вже досвідчені у цьому виду спорту юнаки та дівчата. Їх до обласного центру з'їхалось більше 100. В змаганнях беру участь не вперше, займаюся 6 років, то вже 10-й рік. Беру участь в класі «Популярні юнаки», там від 13 до 16 років. Я вже займаюся 4 роки. За ці 4 роки я став бронзовим призером чемпіонату України. А моя мета – це стати як Міхаель Шумахер. Такі змагання вже були не раз, і майже кожного разу займав призові місця. І планую далі ще займатися картингом. Головне – правильно налаштувати спортсмена перед заїздом, каже один з тренерів команди з картингу. Ціль – вона завжди хочеться бути лідером, а як каже мій батько, гонка покаже. І я дітей налаштовую тільки на безпеку, щоб вони все безпечно проїхали. Кубок України з картингу провели у Тернополі вдруге. Цього року команди змагались у кільцевих перегонах та швидкісному маневруванні. У абсолютному заліку перемогу здобула команда картингістів з Чернівців. Другу сходинку посіли спортсмени з Чернігова. Почесне третє місце та бронзові нагороди відправились до Львова.